Продовжуючи цю логіку, якраз аналізу, я хотів би, щоб і наші телеглядачі зрозуміли, а чому, власне, оця ситуація є викликом для нас. Чому це така складна дилема для німців? Чому це виклик для Байдена як президента Сполучених Штатів? Ну і почнемо, напевно, з економіки, з Європи, з Німеччини. Тому що, ви розумієте, Німеччина і Європа в цілому, ухвалюючи третій енергетичний пакет, засвідчила необхідність диверсифікації і джерел постачання, і шляхів постачання. До речі, Україна підтримала цей енергетичний пакет, а, власне, виходячи з цієї логіки, Європа зацікавлена, щоб було більше постачальників і більше газогонів, які йдуть до них. По-перше, в чому небезпека для України цих всіх потоків, особливо північних? Тому що вони йдуть через море. І ці потоки не включають в свою кінцеву вартість вартості транзиту. Наша труба, проходячи через Україну, Польщу там, і цілий ряд транзитних країн, які нараховують за транзит свої, ну, скажімо, плату. Україна, до речі, до 3 мільярдів отримувала доходу від цієї труби за транзит. Відповідно, на таку суму буде дешевше, ну, можливо, не абсолютно на таку, але значно дешевше, тому що коли по нейтральних водах Балтійського моря проходять труба, то, відповідно, не треба платити за транзит такі кошти, які платяться через Україну. Тому Польща зацікавлена в тому, щоб український транзит був. Тому ми зацікавлені, тому що ми, крім того, що маємо газ, ми ще й маємо заробіток на транзиті. І саме тому німці зацікавлені, щоб дешевший газ отримувати, якраз його транспортувати через північні потоки. І тому нам так важко переконати німців, що купуйте дорожчий газ через українську трубу, аніж дешевший газ через північні потоки. Це серйозний виклик. І я погоджуюсь з колегами, дівчата говорили, що треба було раніше думати. У нас був час, коли докладала українська влада багато зусиль, щоб як мінімум гальмувати цей процес побудови цього північного потоку, а як максимум взагалі його припинити, щоб транзит залишився через Україну. На жаль, на сьогоднішній день ми не змогли цього забезпечити. Виклик для Байдена. Так, він став президентом. Так, я не маю підстав сумніватися, що він друг України і зацікавлений в тому, щоб транзит був через Україну. Але попередній склад американської влади певною мірою відійшов від лідерства в західному світі, зосередившись на справах в самій Америці. І, власне, Європа сформулювала вже свою економічну політику. Не цікавився, а в деяких мірах, в мірі навіть той самий Трамп, ну, суперечив, дискутував, якщо делікатно говорити, з країнами Європи. Пам'ятаєте, як він вимагав сплати внесків до НАТО, з європейських країн. Пам'ятаєте, як він відмовився від Паризької угоди щодо клімату і так далі. Тобто, трошки, ну, у них були різні погляди. І сьогодні для Байдена головний виклик – відновити лідерство в західному світі. І починати його з ультиматуму по відношенню до Німеччини, напевно, не було ефективним рішенням. Тому я не згоден при всій повазі до Болтона, як експерта, як спеціаліста в справах безпеки, що у Байдена немає бачення. У Байдена є бачення. У нього початкова позиція не така, яка була, ну, кілька років тому, коли Трамп ставав президентом. Що стосується України, отут абсолютно підтримую і Віктора, і всіх, хто говорив, і особливо Ігоря. Нам треба чітко подивитися з точки зору, так як кажуть, real politics, да? Що ми можемо взяти в якості компенсації, і тут можна говорити абсолютно
мені здається, переконливо в частині доступу до ринків, як Ігор правильно наголошував, в частині забезпечення якихось тих компенсаторних механізмів, які би могли бути для України прийнятні і для Заходу прийнятні. Я думаю, що щоб можна було говорити в контексті посилення переговорної позиції президента на передодні зустрічі з Байденом і після зустрічі з Байденом. Це внутрішня консолідація. Не будуть таких небезпечних наслідків мати виклики, про які написав в своїй статті наш колега Береза, якщо буде до підготовки ухвалення рішень залучений парламент, причому в усьому складі. Є у нас базові профільні комітети, є у нас достатньо підготовлені фахівці, які, незважаючи на те, чи вони в опозиції, чи лояльні до влади, готові були би долучитися для того, щоб розробляти стратегії, реалізовувати стратегії. І принцип консолідації або залучення всієї національної політичної еліти до подолання тих викликів був би